Оксана Тивіра – студентки. Дівчата представляли проект унікального кафе, де хочуть поєднати здоровий спосіб життя та велокультуру. В нашому кафе буде виключительно здорова піща, а фішка нашого заведення буде велопарковки, веломастерська, можливість велопрокат, а також унікальний велодрайв. Начальні інвестиції складають 800 тисяч гривень. Поміж іншого, представляли бізнес-плани у аграрній галузі, зокрема у сфері тепличного бізнесу та бджільництва. Так Олександр Масленко представляв проект, який має наполеонівську мету – об'єднати усіх пасічників країни для формування національного бренду виробництва меду. Вот как раз промышленная пасека, она включает в себе технологию объединения пасечников, потому что если у тебя там 500-3 тысячи семей, тебе необходим и персонал, а персонал это пасечники в первую очередь, которые занимаются любимым делом. Я хочу объединить всю страну как бы и представлять Украину на международном рынке и сделать как бы с нашей страны лучшего производителя меда в мире. Слухали і аналізували представлені проекти досвідчені експерти з різних галузей підприємницької діяльності. Так, Андрій Гурнік – молодий власник агропідприємства. Переконаний, молоді люди, які представляють проекти, по-іншому дивляться на розвиток бізнесу. І саме такі ідеї потрібно залучати досвідченим підприємцям для розвитку. Якщо буде презентований проєкт, який мене зацікавить, це перше, що я зроблю, це буду намагатись дізнатися про нього більше. Більше дізнатися про тих людей, які презентували цей проєкт, і чому вони, звідкіля вони взяли цю ідею, і як вони її будуть намагатися реалізувати. Чи є в них бачення на майбутній розвиток? Це не тільки ідея, а як її розвинути в подальшому. У підсумку битви головний приз перемогу отримав стартап «Династія Меду» Олександра Масленка. А ініціатори проєкту особливої освітньої платформи команда «Scrite» отримала спеціальний приз від експертів – 50 тисяч гривень. Несподівано голова Полтавської обласної ради запропонував переможцям надати проєкти до обласної ради.